Коли слабкий допомагає ще слабшому. Ось найвища міра благочинності. Сонячна кав'ярня, що у Луцьку, стала відомою на всю країну, і не тільки, через відчайдушне бажання батьків дітей із синдромом Дауна працевлаштувати своїх дітей. Кав'ярню відкрито. Двоє сонячних юнаків тут успішно працюють. Але й це ще не все. Об'єднати три таких мети. Ми підтримати бізнес наших сонячних друзів, популяризувати їхню продукцію, їхні смаколики, щоб усіх бажаючих, хто буде приходити до нас на ранки, пригощати ними. Розважити якомога більше маленьких дітей, бо рік карантинних обмежень, не можна великих заходів, тому маленькими групками вирішили тут збирати. І все ж таки ми маємо творити, робити добро і частину зібраних коштів за кожен раночок перераховувати онкохворому Дар'ю Зажицькому. Квиток у резиденцію вартує 150 гривень. За ці гроші малеча має можливість поспілкуватись із Сантою, розважитись із його веселими помічниками і поласувати смаколиками із кав'ярні. 10% від вартості квитка організатори відкладають на лікування онкохворим діткам. Звісно, всі розваги з дотриманням карантинних норм. Коли ми відкривалися, от перше було таке бажання, щоб тут був своєрідний такий арт-простір. Простір, де ми могли собі вільно відпочивати, релаксувати і отримувати позитивні емоції. І нам приємно те, що сьогодні Санта-Клаус вибрав саме нашу резиденцію. Сонячна кав'ярня – це без перебільшення особливе місце, де творяться дива й прості добрі справи. І це не просто слова. Ось, приміром, це імбирне печиво, розмальоване сонячними дітками, власники кав'ярні відправлять на передову в місто щастя нашим захисникам. А для сонячних офіціантів Валентина та Андрія кожен відвідувач як промінчик сонця в їх житті. Перш за все, ми хотіли, щоб наші діти були в соціумі. І коли приходять сюди дітки і бачать наших хлопців і з ними поруч граються, це і є соціалізація, про яку ми мріяли і про яку ми дуже-дуже хотіли. Пані Лариса зізнається, що понад усе мріє працевлаштувати ще бодай 2-3 сонячних хлопців та дівчат у цю затишну кав'ярню. Досі цього зробити не вдавалось через карантин. Тож усі разом віримо у краще. А на завершення спілкуємось із Сантою. Та дітки бувають різні, всі вони по-своєму круті, всі вони мають різні бажання, але є такі, що просять 12 айфони, є такі, що просять AirPods, а є такі, що просто просять макарони з сиром і з майонезом. Усіх хочеться привітати з наступаючим Новим роком. Нехай усе задумане, що було в 2020 році, здійсниться обов'язково в 2021.